Перерахунок пенсії. Питання до уряду. Дуже несправедливо. Мільйони людей не отримали перерахунку пенсії. В першу чергу колишні колгоспники, які величезний трудовий стаж мають і не мають можливості отримати достойну пенсію. Є додаткові надходження до бюджету пенсійного фонду. Вносьте зміни до бюджету, я впевнений, парламент проголосує, і давайте для колгоспників, колишніх, в першу чергу перерахуємо пенсії. Так само для чорнобильців. Є рішення Конституційного суду про відновлення прав чорнобильців, його треба виконувати, і ми вимагаємо від уряду відповідних проєктів рішень сюди, до зали парламенту. Не менш важливе питання – підвищення цін на газ. Чи усвідомлює влада, що підвищуючи ціни на газ, ви фактично тягнете підвищення цін на все на світі? На проїзди, на продукти харчування, на лікування. По цепочці все здорожчає. Ви не хочете піднімати зарплати, ви кажете, немає грошей на перерахунок пенсії, але підвищення цін на газ тягне за собою здорожчання життя людей. Інфляція, обезцінення зарплат, копійчаних заощаджень. Тому ми вимагаємо від уряду відмовитися від підвищення цін на газ і встановити справедливу ціну на газ. Коли ви нам розказуєте, що ми маємо платити європейську ціну на газ, ніхто не проти. Дайте європейську зарплату людям, дайте європейську пенсію, і люди будуть платити європейську ціну на газ. А коли зарплати і пенсії в меморандумі МВФ заборона піднімати, а ціни на газ для промисловості вже 14 тисяч гривень за тисячу кубів. Як буде конкурентоздатна наша продукція? Як ми зможемо її продавати при таких космічних цінах на газ? Тому ми вимагаємо від уряду встановлення справедливої ціни на газ. Що таке справедлива ціна? Видобуток, вартість видобутку, транспортні витрати, рентабельність обмежена 10%, а не по 40 мільйонів премії собі виписують, по 3 мільйони гривень зарплати кожен місяць получають, залазивши в кишеню до кожного українця. Припиніть цю політику, бо винесемо на вилах.